Ранок середи. Доки спека не сягнула піку, в Мадриді лідери країн-членів НАТО прибувають на саміт. Головні розбіжності з питань розширення блоку, тобто турецьке вето на членство Швеції та Фінляндії, усунули напередодні. Тож спекотними дискусії саміту уже не будуть. Якщо Володимир Путін сподівався, що на його західному фронті буде менше НАТО в результаті його неспровокованого, незаконного вторгнення в Україну, то виявилось, що він абсолютно неправий, і він отримав більше НАТО. Україні тим часом потрібно більше зброї, і вже зараз. На цьому наполягають і бельгійський прем'єр Олександр де Кроо, попереджаючи, що війна завершиться не скоро. І зараз союзники мають разюче збільшити постачання. І нідерландські прем'єр Марк Рютте терміново, бо це, на його думку, справді ключовий момент у війні. Визнав таку потребу і німецький канцлер Олаф Шольц. Росія своєю жорстокою загарбницькою війною порушила суверенітет та цілісність України. Тому цілком правильно, що держави, які тут зустрічаються, а також багато інших, роблять свій внесок, щоб Україна могла захистити себе. Підтримують фінансову, гуманітарну допомогу, а також наданням зброї, яка терміново потрібна Україні. Ми будемо продовжувати це так довго та настільки інтенсивно, наскільки це необхідно, щоб Україна могла себе захистити. Темою України саміт, власне, і відкривається. Після звернення господарів події, генсека Єнса Столтенберга та іспанського прем'єра Педро Санчеса, слово надають Володимиру Зеленському. Він ще раз нагадує, не час зволікати. Це ж не війна Росії лише проти України. Це війна за право диктувати умови в Європі, за те, яким буде майбутній світовий порядок. Тому підтримати саме Україну і саме зараз зброєю, фінансами і політично такими санкціями проти Росії, які зупинять її здатність оплачувати війну. Через кілька годин до журналістів виходить генсек з першими підсумками. Каже, на заклик Володимира Зеленського відреагували чимало країн. Нові постачання летальної зброї зголосились зробити Німеччина, Норвегія, Нідерланди тощо. Від НАТО традиційно окремий пакет допомоги нелетальними засобами. Сьогодні лідери домовилися посилити нашу підтримку, узгодивши комплексний пакет допомоги Україні. Це включає засоби зв'язку безпеки, паливо, медичні засоби та бронежилети, обладнання для протидії мінам і хімічним та біологічним загрозам, а також сотні портативних систем протидронів. Узгодили партнери і нову стратегічну концепцію. У ній Росію визнали найсерйознішою та безпосередньою загрозою для країн Альянсу. І це разюча відмінність від попередньої концепції, затвердженої у 2010-му. Там РФ мала статус партнера. Для України ж підтвердили перспективи членства в НАТО. До розмови готові повернутися, як тільки завершиться війна. Такі ж пріоритети і в Києві. Членство в НАТО залишається найкращою гарантією безпеки, зокрема для України. Чи маємо ми сьогодні членство в НАТО? Ні, не маємо. Чи потрібно нам думати про гарантії безпеки для України після перемоги? Так, потрібно. Чи готові у НАТО надати Україні членство за такою ж спрощеною процедурою, як для Швеції і Фінляндії, без плану дій щодо членства? Генсек НАТО уникнув відповіді на запитання журналістів. В офісі ж президента запевнили, не упустять можливість використати такий прецедент. Адже сказати, що наші війська не відповідають стандартам НАТО, після цієї війни уже ніхто не зможе. Слова «Україна» та «російська агресія» звучать чи не у кожному включенні сотень журналістів, які приїхали до Мадрида, аби висвітлювати цей саміт. Київ уже зараз консультує Альянс, як саме боротися з країною, яку тут сьогодні визнали загрозою номер один. І сумнівів у тому, що наша держава таки у майбутньому стане членом НАТО, уже ні в кого немає. З Мадрида Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер.